Проєкційний екран будь-де. Портативний складаний проєкційний екран Maya Project Bracket діагоналю 72 дюйма дозволить вам розважатися у будь-якому місці. Вдома, в офісі, на природі. Його легко збирати і встановлювати завдяки двом регульованим стійкам. Є можливість вішати на стіну. Переносити і зберігати екран дуже легко. Він складається у зручні сумки. Тканина екрану якісна, не жовтіє і не дає усадки на сонці і дощі.